Історія Теребовлянського замку сягає ще часів Київської Русі. Його не один раз руйнували і відбудовували. Стіни оборонної споруди, які збереглися і досі, це замок подекуди навіть 14 століття. Після того, як король Казимир Великий, польський король, завоював Галичину, він ніби зводив, інші говорять, що на місці Теребовлянського княжого замку побудував кам'яний в 14 столітті ще. І ці фрагменти, в принципі, збережені є до того часу. Та за кілька століть замок став непридатним для оборони і його перебудовували знову. Зараз колишня оборонна споруда міста є туристичним об'єктом та культурною спадщиною не лише Тернопільщини, а й України. Про Теребовлянський замок можна сказати, що він є найавтентичніший, напевно. Вона складка збережена, так, дуже багато в цьому, що вона дійсно є 17 століття і воно відповідає, не було перебудовано, не було це. Ті, що робили такі консерваційні там чи реставраційні, що не пошкодили ще первинного цього. Він є одним, якби, напевно, одним єдиним українським замком в області. Це ніколи не належав там якомусь пану. Щоб зберегти історію та автентичний вигляд, на території замку не перестають покращувати благоустрій та проводити ремонтні роботи. Зараз працюють над відновленням східної вежі замку. Ну, в планах накрити, створити музей. Говорили, ніби музей зброї може бути, і взагалі там воскові фігури. Між іншим, в ті вежі там зберігалися колись в підвалі, зберігалися в нижньому ярусі, зберігалися боргові книжки. Сидів писар. В цій вежі є найбільше вікон порівняно з іншими. Не тільки бійниця, а вікна. Ну, вежа в'їздова, виходить, при в'їзній брамі. Ну, відтворити, от, наприклад, все рівно хтось був завжди, дивився, відтворити таку картину, як писар там записував, ще, ну, в такому дусі. Фінансують таку ініціативу з бюджету Національного заповідника «Замки Тернопілля». Працює пан Сергій здебільшого разом з екскурсоводом та кількома працівниками Теребовлянського відділу. Тому роботи ще чимало. Про замок нещодавно довідались волонтери з Києва і вже вдруге приїжджають допомогти. Я є членом громадської організації «Центурія». Наші хлопці каталися Україною, шукали, скажімо так, проблемні місця, де можна допомогти. І ось нам, власне, в Теребовлі, в цьому замку, погодилися, сказали, що потрібна допомога, і вирішили допомогти. Ось хлопці там бетонують нішу, треба буде пол застелити, поклали балки, як ви бачите, хлопці теж допомагали. Потихеньку розбирають, скажімо так, завали. З того боку замку теж сьогодні носили каміння, ну, допомагали. Чи можемо, тим допомагаємо. Теребовлянський замок як спадщину України потрібно зберегти на майбутнє, переконані волонтери. Наразі у нас знаходиться вона в такому трошки, скажімо, занедбаному стані, коли держава трошки, ну, не допомагає таким об'єктам, і їм приходять на допомогу волонтери. Але про такі об'єкти, звичайно, потрібно дбати, адже це, я повторюся, це наша історична спадщина.